П'ятий. І 3045 це є, до речі. Сама південна локація. Так. З піратами, блядь. 3040 календарі. По суті, ще невеликі. А, 30-40 що. Це. Тестит. А. Можуть їбать. Сороковой, 30-40. Alliance. Добрати, блядь. Ти хочеш на цьому материку бути? Ой. Є дві локації тут. Блядь, я хочу в данж. Ні, зараз ми підемо в данж. Хочу саме той цей. Потім беремось. Я хочу той данж останній. Я хочу рандомний. Давай роби, що хочеш, заїбав. Бля, заїбав. Це дебіл. Тако. Тут ще один відкрився, бібліотека тепер. Кладовище. Давайте підемо попробуємо. Ну і бал розоб'юзали. Та похуй. На танк охуєнний. Ні, ну це б шоломом, до речі. Такі підерафи. Ну це правда. Я шукаю, дуже швидко шукається. Правильним класом грати. Цікаво, скільки пошук за інші класи? Це теж на ДДшки цікавий. А, ти, до речі, ти ж граєш варом, скільки там пошук? Я не тут граю варом, я на старому сервері А. граю. Босів. Що похуй. 7 босів. Та ні, тут немає сімейних босів. Секунду. Я готовий вроді.
блядь. Там ось челіків. Бо всіх чистити. Буду босс? Дійсно, походу. Їбать вкусно. Дійсно? Бля, це гірше. Армора менше, бля, чим було. Паладін без аури, чи що, я не пойму? Що за хуйня? А, в неї ретрибюш. А, вона дає ауру. Хорошо. Я щось пам'ятаю оце. Боже. Давай тут все зачистим для опыта. Ми ж челіки буду сильно грати. Ти думаєш, що вони щось зароблять? Хай самі грають. Чест. Я бачу. Чесно. У мене ж екзорцизм критує по ним прикол. 400 демага тупо. Ніхуя собі. Завжди критує по нежиті.
Ніхуя собі 800 XP по челіків. Що він ніколи не бачив, я не пам'ятаю. Так я теж не знаю, що він говорить. Чесно вже. О, там щось є. А, то, блядь. Мох. Блядь. Ну ладно. Нічого немає. Ну, травичка, яку зібрати. Скрізь росте, блядь. Ззаду сюди. А? А, блядь. Ой, блядь. Перебив. Ебать, тут місиво, блядь. У мене, до речі, не так багато, щоб. А ти, блядь, пішов. Ви що, щось бачить, блядь? Що це м'ясо було непогано. Іди прямо, там почисти. Потім вернемося сюди вниз. Для чого не гариться все, алло? Все, можна вниз іти. Біжи перший, бо там бос. Ще не пробуває, блін. Ну що він на 2 левел вище. Я знаю, прикол. Але мінус армор. Ти що, все? Чи ти не знаєш? Це все. Прикол? Тоді 2 боса? Чого 7 писав? Бо сама бібліотека складається з 4. І воно пише за суму, блядь. Де? Давай рігай наступний данж. Який, блядь, ми не знаємо, да, в який ми попали. Знаємо, це кладовище, яке, і що це ще може бути? Блядь, аргумент. Блядь, що ти лівнув спати? Ой, блядь. Ух. Щось я тобі додам. Чуть, блядь, вже не знайшов, блядь.
Ну, блядь, пошук. Ну і пошук назвати не можна, блядь. Це просто кнопка підземелля. Це хто? Вельмах. Щось боляче б'ють. А, ну тут вищий левел. Мене будуть доволі сильно пробивати. Ух ти, блядь. Нам їбало не начистило. Блядь, всі загрались. Ну, вон. Без мани лишився. Купа бухариків. I can't use that yet. Направо. Ой.
Бачиш Загріться. дирочку справа? Бачу, ну там загріться по-любому, якщо підемо. Нам треба. Там бос, так що нам треба Ага. тоді агри цих. Але Окей. боса теж треба би відагрити здалеку. Ну, ладно. Купа собак. Так, попробуй їх сюди всіх відагрити. Не знаю нахуя, але чомусь агрять сюди. Release the hounds! Блядь, ну чого за Шахіра, блядь? Далі йдемо. Так, все, можемо йти далі. I need to target something first. That's still a charger. П'ять в нас станет ще регулярно. О, під щитом стане чи не стане. Кози. Ти куда, блін? А, блін. Вибивається. Isn't ready.
Палі Пауерс для паладінів, типу, спеціальний аддон якийсь. Я не знаю. Єбать шляпа нахуй. Якщо в тебе є спіжі. Не спиздиш, не зможеш. Я можу ніт нажати. Можеш ніт нажати? Так. Сука ти. Боже, який ти мерзотник. Ай ти дебіл. І що, ти її забрав? Так. А кому вона випала? I can't cast that yet. Оу, щіт. Блін, мінус сила. 22 армора. Блядь, на мене загрались. Хуя ви виходите, блядь. Я не виходжу звідси. That's still recharging. Ніхуя собі армор. Ну 1000 армора у нього. Ефект. Да, ти, блядь. Гнида тупо. Ззаді вибіг. Бля. Пезда. Я це не вибив. Бля, ні. Нема на землі. Нормально. І? Ні, що? Блядь. О, блядь. Ну я пров'язав. А ні, не пров'язав я, лол. Лол. Ось я. Бать тут замес був, пиздец. Так, ти правий. Дай мені відпить.
Стоп. А, оф. Ну, що? Ні, ще є. Уф. Блін, це мінус агіліті, мінус сила, але плюс ХП. Реально. Як хто перчатки забрав, їбанські нахуй. Ілі. Cast that yet. Wasn't ready yet. Та куда ти, блін? Тільки. They're still charging. Вроді ласт босс. Чи ні? А, ні, ще не дійшли, походу. Єбать. Трішечки довгенький. Порівняно з попереднім.
will not defile these mysteries. Так, якщо не буде довго кастувати, Detonation. Стан не працює. Бля, в мене був цей расовий. Бля, челік здох, лол. не знаю, чого я не знав. Треба расовий юзати, коли він кастує. Тоді він має збити. Білік Спіріт. Дуже гарно. Тут ящик якийсь. Це по квесту. Маю когось. Є там якийсь ключ, да? Угу. І що за ключ? Так потужно нам. Нужно слав. Насрав. А мене це доволі. Тисячу стаміни? 10. Що за- Choose wisely.
Keep your wits about you. Ми думаємо, Ось. що будемо робити. Я Що ти кажеш? хз. Шовк вигідніше продавати вендорам, можна сказати. Ого? Шовк. А, шовк. На аукціоні коштує 2 срібних там. Десь приблизно. Вендору по 1,5 ти продаєш, але ти не платиш податок, блядь. А податок там 20 срібних щось, блядь. Так, то ж. Your gold is welcome here. Типу, приколісти, блядь. Ціни наріси тут якісь єбнуть. Shorelaran. Everything has a price. Що ти хочеш? Ти. Ні, що ти хочеш? Блядь, я тебе питаю. Ні, я тебе питаю. Сука, ну, мені все одно. Justice. Мені теж. Що тоді робимо? Не знаю, ти скажи. Тобі ж менше все одно, ніж мені. Я треба квести ці всі сірі, блядь, поотміняти нахуй. Їх десь около мільйона. Пиздец, тут сейчас клацать нахуй.
Baladash Malanore. Salama Ashalanore. The eternal sun guides us. Farewell. Baladash Malanore. Farewell. Віточник стоїть. Гільдію якусь шукаємо? Ну, я не знаю, чи є. Десь дивився, ну щось я.
Давай один рандомний данжик. Це обре. Дальше. У нас обреганки. Ну давай, запускай. Це обреганки, не? Їхали.
Воно побігло, блядь. Попробую агрити більше, ніж двоє-троє. Блін, купа броні. That yet.
О, Ти кажеш? та нічого. До речі, теж цей кінжал впав. Ти що? Не Тоді бачу. цей кінжал впав також. Минулий Я, раз. походу, тільки цей падає. Я більше нічого і не бачив з нього. За скільки раз ходив сюди. Ну, бля, вони тебе практично пробивають. Єбать воно регенить, а чим це воно регенить? І що? Спел у неї такий є. Бачу. Він бродить цей кабан. Вон він іде, до речі. Він, походу, рєсається чи що? Він же там бігав в щелині, ми його вже вбивали. Ми ж звідси перейшли. Там далі.
Нам експи з них не падає на 25. Мені точніше. Мені теж. Двадцять шостий ще падає. О, єбать. Іра, Пусть нове. не підходить. Риня. Рух відкриває, блядь. Пизду відкривати. Де він там? Ну. Герой. Ой, не то кинув. Прокачано. А, не можу, понял. Ніхуя собі. А, у нього. А, спалпауер. Думав, що в нього за стат? Ніхуя там побігло. У бойовікса. Подган, прикол. До речі, наскільки рідко тут падає зброя вогнепальна? Я що то один раз бачив, крім цього? Здається, один раз я бачив. Тут челік наїбнувся. Куда, блин, Бобер? Я без... Чому в мене аури не було, я не понял. Я б в цей час бігав без аури. Чи б місклікнув, чи що?
Без аури на броню, якщо що. Єбать, ну сука, блядь. Ой, блядь, загрилась.
Ого. А ну, блін. Штани за 40 гривень. А скільки агіліті дає армора? 2 армора. Це тобто 20 місця армора. Ні. Мінус армор. Блядь, ворота не... Ладно, блядь. Похуй не рахувати. Один. Ладно. Це не босик? Звичайно. Це хуйня. Це звичайно. Мені здається, що це босик. Мікро. Хоч А, тотемік оце. Ні. Я що це буду? ні, не то, та крилата хуйня ззаді. А, ба. Обично. Вроді, да. Оце хрючево. Troublesome whelps! I'll teach you to interfere! Isn't ready yet. Перервав касту. Єбать. А зараз він скастує чи не був. Ну, блін. Хоча я взагалі не відчув. Ну, дуже слабий. Порівняно з іншими босами, от, Оце значно кращий щит, ніж в мене. Ну, виходить, що діду треба. Блін, ну він виглядає як лайно повне, подиви. Тоже лівнув. Що? А, лівно. Лівнув. Він виглядає просто як маленький щиток. Ну, не самий маленький, але дивно він виглядає. Уф. 15 стаміни, каже. Ніж стаміна. Найкращий стат. Далі сила. Потім агіла, спіріт. Мабуть, стаміна мені краще.
трошки блока втрачу. Тому все, більше не будемо? Сейчас 10. Ну, може, мабуть, ні. Піду зараз похаваю. Хобіта. Левел 5. Тоді дякую за ігру. Хм? Він мани в секунду. Це багато чи мало? Так і багато. Нахіра вони рахують мана за 5 секунд, блядь, а не мана в секунду. Я досі не розумію. Ну я ж, да. А, бо це тік, мабуть. Чи ні? Рахує. Вона повільно. Бля, вона ж вроді повільно. Як шматкам. Do not loiter. Так потужно. Він тоді виглядає як каламаса. Ну що зробимо? Маса калу. The reckoning is at hand.